Тань, зараз найлюбленіша моя частина. До нас завітали гості нарешті самого ранку, завідувач відділу ранкових програм. Хто? Галина Черва. Що, раді вітати, наша колега та наставник прийшла привітати нас з новим сезоном. Мені радісно, що саме я буду вашим першим гостем. Я знаю, що в мене легка рука і завжди за мною черга там, де я не хочу. Доброго ранку і вам. Я Дякую. Хочу представити нашим глядачам нову пару ведучих Сергій Ігнатенко та Тетяна Курочкіна. І я сподіваюся, що в добрий час вони заговорили сьогодні зранку, і вони отак будуть вас розважати, налаштовувати на новий день і на нові звершення із своїм таким потужним позитивом. Дякую вам. Доброго ранку. Дякую, назаєм, це мило. Намагаємось насправді дійсно на позитиві, тому що без нього нікуди. Я хочу трошечки ще, якщо ми вже про вас заговорили, то я трошки про вас розкажу нашим глядачам, добре? Звісно ж. Почнете з мене, так? Ні, почну з Тетянки. Дякую. Таню наші глядачі знають вже добре, достатній час. Вона майстриня на всі руки, талановита, здібна така дівчинка. А тепер спробую себе не тільки в ролі гості, а й ведуча. І я думаю, що наша програма від цього тільки виграє, тому що більше буде креативу, творчості, таланту, а це завжди плюс у карму, правда? А Сергія наші глядачі могли чути, правда, якщо вони і не знали, так, на радіо Миколаїв ФМ. Сергій виглядає. Так, на радіо Миколаїв ФМ вже досить тривалий час. Півроку. Я зовсім молодий. Порівняно з сьогоднішнім телевізійним дебютом, uh-huh. правда, то це вже тривалий час. І наші глядачі могли тебе досить добре чути, пізнати, хто, що, чим займаєшся, чим цікавишся. Так, всі, хто мене чув, нарешті ви мене побачили. Нарешті дісталися. Па-па-пам. Таню, він тебе слухається? Слухається. Куди йому діватися? В якому сенсі? Ну, ти, я гарно себе поводжу. Хіба не видно, що я вихована людина? Видно. Добре, видно. Я думаю, що наші глядачі це вже відчули, побачили, і ще в них буде нагода в цьому переконатися. Він дуже швидко все вловлює, згадує у той самий час, коли потрібно. А мені з вами подобається, знаєте? Але ті, хто люблять нашу парочку Інну та Вітю, вони в свій час, у середу та п'ятницю, але і сьогодні також вони з нами, але на соборні, там мерзнуть трошки, так, зігрівають вас своїм душевним теплом. І всю зігрівають соборну. Танцями, вони насамперед зараз танцюють, вчаться танцювати, я їм трошки заздрю. Кому що, заздрю. Їм танці, правда? А їм танці, як завжди. А я не заздрю, бо мені тепло тут. І ми вже зрозуміли, що ти любиш поспати. Але ранкова програма для того, щоб позбавлятися останніх краплиночок сну і позбавляти інших від цього. Так, разом із нами. Отже, друзі, новий сезон? Новий сезон почався, вже можемо сказати, що він почався. З Богом. Так, з Богом, як кажуть, на нас чекає дуже багато нового, це нові рубрики, можу трошки проанонсувати те, що буде рубрика «Творчий майстер», де я буду показувати дуже багато цікавого, і такі самі майстри, як я, з якими ми будемо вигадувати і показувати для наших любих телеглядачів. Готуємо ручки, розминаємо ручки, пальчики, очі, і запам'ятовуємо, і повторюємо. Буде дуже цікаво, я хочу сказати. Я думаю, що Сергій теж... Ручки, очі, я не знаю, що там буде відбуватися. Ні, серйозно, я не в курсі, що це буде. У тебе є хобі, Сергій? Я трохи граю на бандурі. Ось, 64 струни, тому що гітара – це не так пристойно. 64 струни – трохи. Так, трохи є. Ось. То ще навчишся, чого навчиться? Я думаю, він навчиться малювати. Я думаю, він навчиться робити багато корисних речей для свого дому. Навчиться робити багато гарних подарунків. Попереду насамперед дуже багато свят. І я думаю, що ця рубрика тобі досить знадобиться. А взагалі ми зараз про новий сезон говоримо, але мені цікаво трохи окунутися в історію. А що, як ви починали взагалі? Як ви цей проєкт «Новий день»? Бо я тут перший день тільки працюю, я ж не знаю, як все починалося. Як ось, що воно все починалося? Починалося дуже давно, потім набувало різноманітних форм, потім була створена наша редакція «Нового дня», до якої увійшли наша талановита молодь, з якою вже, я думаю, ти подружився. Інна, Вітя, це все стара гвардія, правильно? Ну, можна і так сказати. А сьогодні вже й нові ведучі в нашому ефірі, хто б міг сподіватися, правда?
Так, я і нас... в нашому ефірі, в новому сезоні не тільки будуть нові ведучі, я хочу нашим глядачам трошечки так розказати, що Тетянка сказала, що будуть нові рубрики, а ще будуть і не тільки творчі, не тільки наші розважальні рубрики, а ще і доволі серйозні, так? Так. З'явиться така рубрика, як економічний огляд. Це насамперед дуже цікаво подивитися вранці, я думаю, для таких серйозних ділових людей, які за чашкою кави збираються на роботу. Ми будемо показувати дуже багато важливих речей, які можуть привести свою увагу до цього. Юридична рубрика допоможе нашим глядачам розібратися у складних законодавчих питаннях, але побутових, із таких, із якими можна стикнутися щодня у своїй життєдіяльності. Так, я думаю, вона зможе освітити життя і з більш професійної точки зору, і для звичайних громадян. А юрист буде проходити? Вибач, я тебе перебив. Чи там буде якось, ну, тільки... Треба буде. Ну, я б хотів. У нас немає нічого неможливого, ти звикай. Просто як ведучий, я іноді проводжу гостей, щоб поспілкуватися, обсудити з ними якимись свої питання важливі. І щоб і глядачам було, і слухачам теж було цікаво, ну, якось в режимі онлайн. Це буде якийсь блок, я розумію, правильно? У нас будуть і тренінги, і багато цікавих тестів. Тож спеціалісти будуть працювати наповну. І для наших глядачів, і ти зможеш позадавати багато цікавих питань, які тебе... А ще будемо ходити в гості до наших глядачів, до наших постійних, наших талановитих, наших впевнених в собі дуже творчих глядачів. Оце мене приваблює найбільше, дуже Нічого цікаво. Собі. Стоп, ми будемо і ходити в гості до глядачів? Серйозно? Ну, вони ж ходять зараз в гості до нашої студії віртуально, але так, а ми до них прийдемо. Ну, нормально, нормально, нас будуть пригощати, правильно? Будемо приходити, брати інтерв'ю і... Сергію, тобі аби поїсти. Ну, вибачте. Нічого. Хто добре їсть, той добре працює. Я сподіваюся, що саме так. Ото Дівченко ніби трошки потанцювати, комусь поїсти, кому що. Я не такий, дівчата. Ну, поживемо, побачимо. Ну що, запросимо знову наших глядачів залишатися із нами. Ось сьогодні, із понеділка, ми починаємо, власне, знову ж таки, нове життя. І бажаємо вам приємного продовження дня.